мати Ісусова була там, був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачило вина, мати Ісуса каже йому: «Вина не мають». Ісус говорить їй: «Що мені і тобі жоно? Ще не прийшов час мій». Мати його говорить слугам: «Що скаже він вам, те зробіть». Було ж тут 6 кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен міщав по 2 чи по 3 міри. Ісус говорить їм: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх доверху. І говорить їм: «Тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля». І понесли, коли ж розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки. Але ж тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: «Кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше. А ти добре вино зберігаєш досі». Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській і явив славу свою, і увірували в нього вчениці.
Шановні друзі, вітаю вас з цим днем. Бажаю вам щастя, здоров'я і нової літа. І багато діточок. Like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every so honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking now. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, when my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow.